15-річний Олександр – юний рятувальник. Навчається у ліцеї науковий. На локації біля прозорого офісу розказує про вибухонебезпечні предмети. Він тут разом із керівником гуртка та однокласниками. ПМН-2 – це протипіхотна міна. Вона використовується в військових діях. Вона дуже маскується під ґрунтом, під травою. Якщо на неї наступити, то вона зазвичай не вбиває, а от просто калічує. Відриває кінцівку якусь, ну, дуже така підла міна. У зв'язку з війною, розв'язаною Росією, українці просто вимушені знати про небезпеку у повітрі та під ногами. Бо ворог, з яким воюємо, підступний. Незалежно від віку, статі, кожна людина повинна це знати і розуміти, що воно і чим небезпечно, і чим шкідливо. Тому що зараз дуже зброя поширена по всій Україні, як на півночі, на сході, так і на півдні. Також цілком можливо, що можуть бути теракти від наших ворогів і всередині країни, навіть там, де не триває зараз бойові дії. Зараз, звісно, багато людей в цьому вже орієнтуються, адже повномасштабна війна триває вже понад 2 роки. Війна на сході України триває вже понад 10 років. Тобто вже люди більш-менш в цьому орієнтуються. Але все одно є підростаюче покоління, є люди, які, може, вважають, що та от ми далеко від фронту, і все одно їх треба проінформовувати. Біля імпровізованого стенду збираються кропивничани. В Україні через війну навіть малеча повинна знати про артефакти війни, аби зберегти собі життя та здоров'я. Це показує, щоб знали, щоб не підбирати нічого такого. Бо якщо підбереш, то може там буде міна або вибухне. Зараз проходиться війна і багато вибухає, бахає, багато руйнуються будівлі, ракети багато літають. Я не ховаюсь ніде, я просто починаю плакати, і мама мене успокоює. Бо мені страшно. Попри те, що кропивницький, тил, містяни та переселенці охоче беруть участь у просвітницьких акціях ДСНС. Це зараз дуже актуально просто у нас час. У нас зараз починається весна, всі ми поїдемо на природу, будемо з дітками, звичайно, з онуками, хто як, в кого хто є. О, і потрібно з дітками, я вважаю, і в школах, і в садочках про такі речі говорити. Тому що дітки, вони дуже цікаві, розумієте? Вони дуже зараз розвиваються, їм все цікаво. А якщо воно ще буде, як кажуть хлопці, замасковано в щось яскраве, то тим паче воно може звернути увагу. Це може зробити біду велику. Я з Харківщини тільки приїхала. Там у нас взагалі от цей район Золочівський небезпечний. Ми знаємо, що тут люди саджають, а там вже замінування вже пішло. Я вже на свої очі побачила це. Так от і мені таке практичне питання було. Якщо ми побачили, треба зателефонувати, а воно може вибухнути на сигнал, то куди треба відійти, щоб вже хоч якось орієнтуватися? Тому я так от і запитала. Наразі Україна є однією з найбільш замінованих країн світу. Про це розказала речниця головного управління ДСНС в області Оксана Мачак. Це наслідок російського вторгнення. На Кіровоградщині, де не велися активні бойові дії, досі знаходять вибухонебезпечні предмети часів Другої світової війни. Якщо дорослі більш обізнані у цьому питанні, то цікавість дітей може перемогти страх. Ми постійно проводимо роз'яснювальну роботу серед населення. Особливо у цей день хочемо показати, як виглядають вибухонебезпечні предмети. Якщо говорити про правила, то є таке правило універсальне – 3 «не». Не чіпай, не підходь і не користуйся мобільними телефонами поблизу небезпечних знахідок. Рятувальники вкотре закликають реагувати на сигнали повітряної тривоги, а також не підходити до невідомих об'єктів, особливо в лісовій місцевості, бо міни та снаряди спрацьовують непередбачувано. Це Україна, якої ми ходимо по неї.